Українських полонених з Азовсталі утримують у задовільних умовах. Про це повідомила дружина командира полку «Азов» Дениса Прокопенка. Після того, як змогла, хоч і коротко, але поговорити з ним по телефону. Як повідомляє британська газета «Гардіан», телефонний дзвінок узгоджували влада України та Росії за посередництва Червоного Хреста. За словами Катерини Прокопенко, зв'язок обірвався, перш ніж її чоловік встиг розповісти більше. Зазначив тільки, що більшість поранених воїнів нині у в'язниці Оленівки, а невелика група тяжко поранених у лікарні Новоазовську. Додам, у Міністерстві закордонних справ Росії заявляють, що про обмін українських захисників Маріуполя говорити передчасно. Спершу там хочуть над ними вчинити так званий суд. Завдяки домовленостям між Україною, Росією і третьою стороною дозволяють кілька разів на тиждень дзвонити родинам. Така можливість є у всіх солдатів, поранених також. Якщо Росія дотримуватиметься домовленостей, то не буде таких злочинів, як тортури. Сподіваємось, що нічого поганого не станеться.